До нас сьогодні завітала організатор світового кафе «Будуємо Європу в Україні» Юлія Почебут. Вітаємо вас! Доброго дня! Тож, давайте поділимось з нашими миколаївцями про те, як зробити Європу в Україні, як впровадити ці цінності, а також, який захід буде відбуватися вже цими вихідними. Дуже цікавий він буде для студентів, ми знаємо. Так, наразі ми святкуємо День Європи, і на цих вихідних плануються в місті масштабні заходи. Зокрема, я представляю Центр розвитку місцевого самоврядування, і, власне, ми з моїми колегами організовуємо великий захід для студентів. Відбудеться він цієї суботи о 13:00 на базі нашого центру. Власне, що це таке буде? Це буде світове кафе. Формат дуже класний, дуже крутий, тому що ми збираємо студентів з різних університетів, зокрема університет Сухомлинського, Петра Могили, України та інших університетів нашого міста. І ми будемо працювати зі студентами в рамках світового кафе. Тема нашого заходу – «Збудуємо Європу в Україні». Захід передбачає роботу в групах, ми будемо працювати над ключовими питаннями, як залучити молодь до роботи в громадах Миколаївщини, як саме молодь має сприяти підвищенню потенціалу розвитку громад на Миколаївщині. Зокрема, торкнемося важливих тем. Чому їдуть студенти за кордон? Власне, як залучити їх до роботи в Україні? На яких умовах готові студенти співпрацювати зараз? І, власне, на яку заробітну плату і додаткові певні умови очікують студенти зараз від своїх працедавців? Такі актуальні питання і навіть певною мірою болючі для студентів. І ось хотілося б дізнатися, неодноразово ви сказали у форматі світового кафе. Що ж це за дивовижний формат такий? Звичайно, що всі звикли до певних семінарів, тренінгів, круглих столів. Ми хочемо побудувати таке світове кафе, безпосередньо це робота в трьох групах, зі своїми спікерами. Власне, у нас буде одна група, друга, третя, де будуть розглядатися протягом 20 хвилин актуальні питання. Після 20 хвилин господар кафе має зробити такий дзвіночок. Це символ для того, щоб одна група перейшла за інший стіл і опрацьовувала ці питання. Таким чином, кожен модератор кожної групи має зі студентами на ватмані або в іншій довільній формі описати такий план заходів, план дій. Він має бути пов'язаний з вищими навчальними закладами, такий символ звернення студентів до університетів вищих навчальних закладів, можливо, до центру зайнятості, до різних служб, щоб співпрацювати з ними і зі студентами, мати якийсь спільний план заходів. Ну і, власне, так у нас буде 3 раунди, 3 столи, кожен студент візьме участь, власне, у обговоренні тих чи інших питань. В кінці роботи ми плануємо обговорити на загал, кожен модератор кожного столу буде показувати, який же план дій, власне, напрацьовано і як будемо рухатися далі. Як можна приєднатися до вашого світового кафе? Чи ще відкрита реєстрація? Звичайно, ми працюємо на європейських цінностях, європейських засадах. І, власне, ми готові і відкриті до співпраці в будь-якому форматі. Наш центр знаходиться в вулиці Адміральська, 28/4, ріг Адміральської і Громадянської вулиці, власне. І реєстрацію ми навіть не відкривали цього разу, тому що ми запрошуємо абсолютно всіх студентів. Розраховуємо там 25-30 осіб. Ну, в принципі, якщо буде більше, ми завжди раді попрацювати. Тому долучайтеся, початок о 13:00. Коли завершиться саме обговорення у трьох групах, це буде по 20 хвилиночок приблизно. Так, так. З якими знаннями або якимось набутим досвідом вийде учасник вашого тренінгу? Ну, як мінімум, наша задача познайомити студентів між собою, такий нетворкінг своєрідний, і, власне, буде напрацьована програма дій, ми почуємо студентів, що вони хочуть, на яких умовах вони співпрацюють, ну і, власне, ми будемо комунікувати з різними установами для того, щоб залучати студентів на місця. Ще скажу, що це не перший захід, хоча в форматі світового кафе це перший захід. Ми проводили на базі нашого центру операцію «Гусь».
Так, і дуже багато учасників у нас було з різних університетів, зокрема, залучали нашу місцеву владу. Про що ми говорили? Чому гусь? Так, ви маєте запитати. Громада, університет, студент. Це така абревіатура, так, операція гусь. Власне, ми говорили про те, як залучити молодь в ОТГ. Ми запрошували голів об'єднаних громад з безпосередньо зверненнями і запитами, які кадри їм потрібні, які умови вони їм готові надати. Ну, власне, студентам ми відкривали, робили таку базу даних безпосередньо готових вакансій на сьогоднішній день. Також хочеться дізнатись про саме актуальність цього заходу. Ми розуміємо, що приурочено до Дня Європи, розуміємо, що навчить він наших студентів про те, як знайти себе в Україні з європейськими цінностями, але все ж таки, у чому його найбільша важливість саме сьогодні для молоді? Дивіться, ми вбачаємо зараз велику проблему і велику потребу залучення молодих фахівців на місцях. Тому що наразі то є дуже велика проблема. Ми співпрацюємо абсолютно з усіма громадами області, вже створеними. І, власне, потреба в кадрах, в нових, до речі, людський потенціал зараз переорієнтовується. І, між іншим, зараз потрібні нові кадри, типу проєктного менеджера, інвестора певного, так, залучення, фахівця залучення інвестицій і тому подібне. Ну, тобто, зараз хто, як не студенти в сучасному урбаністичному інформаційному світі готові до таких ключових змін, брати участь в таких проєктах. Тому, власне, починаючи від секретаря, вихователя дитячого садка, вчителя школи, закінчуючи такими посадами. Власне, це є зараз дуже актуально, тим паче, що це сприятиме збільшенню кількості молоді в громадах, ну, а це, в свою чергу, потужний розвиток і драйв. Якщо ще декілька років тому казали про те, що молодь не може знайти собі робоче місце, і це було актуальною проблемою, то зараз звучить фраза про те, що є пошук кадрів. Так, насправді це так. І зараз ми налагодили таку співпрацю, сприяли тому, щоб громади могли комунікувати з центром зайнятості, безпосередньо даючи свої заявки. Буквально на днях я дала запит на громади ще раз, кому конкретно які кадри потрібні. Власне, є громади, в які укомплектовані повністю, тобто їм ніхто не потрібен, і це також добре, штат набраний. Є громади, яким потрібні, там, я ж говорю, що інспектори і інші різні посади. Тобто потреба є, громади готові йти на зустріч студентам, готові виплачувати їм гідну заробітну плату, і практикується в громадах Миколаївщини ще муніципальне житло. Що це таке? Це коли молодий фахівець приїздить на роботу в ту чи іншу ОТГ, пропонують йому житло. Поки ти працюєш в цій громаді, воно твоє. Якщо ти пропрацював протягом 5-7 років, дивлячись, яка громада, ти маєш право викупити це житло і на постійній основі там проживати. До речі, хочу сказати, що дуже велика потреба зараз є в сімейних лікарях по громадам, тому що наразі, поки працюємо над цією проблемою, намагаємося залучити більше кадрів. Юрія, а ось поза світовим кафе, поза заходами, чи можуть просто до вашої організації звертатися студенти, які зараз у пошуках себе, можливо, студенти-випускники, які завершують своє навчання і ще не знають, як їм знайти роботу, чи можуть вони звернутися до вашої команди за допомогою? Звичайно, ми відкриті для світу і для співпраці, не боюсь це повторювати. Власне, якщо є запит, наприклад, від студентів, і ми намагатимемося дати запит на громади, а найкраще це зібрати на базі нашого центру, щоб не через якихось осіб так велась комунікація, а напряму безпосередньо. І, власне, я думаю, що можливості працевлаштування є великі, варто тільки цього хотіти. Тож, я думаю, що студенти-випускники миколаївських вузів мають можливість не тільки долучитися до світового кафе і дізнатися про європейське навчання, а й також дізнатися у вас про своє працевлаштування, налагодити зв'язок з вашим центром. Давайте нагадаємо ще раз, коли і у котрій годині буде проходити світове кафе? Цієї суботи о 13:00 початок на базі Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування за адресою вулиця Адміральська, 28/4, ріг вулиці Громадянської та Адміральської. А в інтернет-мережі можна вас якось віднайти за якимись ключовими словами? Так, звичайно, у нас є створений захід «Світове кафе, збудуємо Європу в Україні».
І, власне, наша сторінка в Фейсбуці, нашого центру, знову ж таки, Центр розвитку місцевого самоврядування, вся актуальна інформація є там. Дякуємо вам, Юлія, за те, що створюєте такі заходи, які важливі для сучасної молоді.